8 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі за минулу добу 6 ворожих атак. Внаслідок обстрілу один військовий поранений. Ворог бив у напрямку Новотошківського та Красногорівки. Накривав із протитанкових та автоматичних гранатометів. А біля Трьохизбинки і зі стрілецької зброї. Українські бійці відкривали вогонь у відповідь. З позицій наших захисників Руслан Сміщук. Далеко в степу видно дим. На позиціях ворога щось догорає. Наші укріплення поблизу Світлодарської дуги. Це форпост, який врізається в лінію оборони противника. В армійських окопах помітні сліди від влучання вогів, гранат, випущених з автоматичного гранатомета. Було нам стріляли з вогами. Оце вог може наробити таку шкоду, так? Да, осколками вогу. Нещодавно ці позиції опинилися під щільним ворожим вогнем. Спочатку з пулемета почали крити, от, потім ну, таке з автомати, потім пару приходів РПГ і АГСом накривали, то двері в бліндажі відкривалися. От, да, земля трусилася. Ось на цьому відео ворожий гранатометник стріляє з РПГ. Ано! А це вже важкий автоматичний гранатомет. Саме з такої зброї накривали днями ці позиції. АГС особливо небезпечний, адже стріляє по навісній траєкторії, може влучити в окоп. Він стріляє вогами, очередями, тобто їх багато падає, і сховатися від них дуже тяжело. Мелкі осколки сильно ранять. У таких випадках армійці зазвичай відповідають вогнем. Ну, коли вже накривають конкретно вже, ну, тому що треба давати відповідь, бо якщо не давати відповіді, от, вони нас тут просто розвалять і все. От, треба відповідати. З Донеччини Руслан Сміщук, Вадим Равуз та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Майже 10 тисяч інфікувань ковідом. За попередню добу в Україні від ускладнень померли 317 людей. У шпиталі майже 2 тисячі. За даними МОЗу, уже 8 областей відповідають показникам помаранчевої карантинної зони. Житомирська, Закарпатська, Запорізька, Рівненська, Сумська, Харківська, Херсонська і Чернівецька. Повністю вакциновані 5 мільйонів 820 тисяч громадян. Сарай замість домівки. На Рівненщині сироті дали від держави будинок із дірками в стінах, грибком і прогнилим дахом. У хаті немає ні світла, ні води. Взяти занедбану оселю той погодився, бо сподівався відремонтувати. Утім, хата просто сиплеться на очах. У чоловіка на утриманні троє неповнолітніх дітей. Куди подітися напередодні зими, сім'я не знає. Тут ще й дерева ростуть літом. Що це? По цій всій стінці. У нас з тієї сторони дранкою оббита. Цю частину будинку в селі Тучин Микола отримав торік від держави як круглий сирота. У черзі на житло чекав 10 років, але радості новому власнику помешкання не принесло. У стінах наскрізні діри, гнилі стеля та підлога. Його взяти, отакого пихнути, щоб він упав і по наново построїти. Буде дешевше. Узяти занедбаний дім Микола погодився, бо думав, що поступово його підлатає. Але тут за що не візьмись, усе валиться. Зараз знімають ці доски. Воно все буде в воздусі. А чи буде воно там висіти, поки достроїшся до нього? В будинку немає жодних комунікацій, як і елементарних зручностей. Воду брати, якби теж треба сусідів йти просити. Газ казали, щоб підключатися, типу, то треба заплатити. Сусіди розповідають, цьому будинку майже 7 десятиліть. Миколі виділили одну з трьох частин хати, де вже років 30 ніхто не жив. Оцю квартиру вже двом виділяли. Ну, одним виділили таким сиротам, ну вони з нею повоювали і оставили. Потім другим виділили, ну от вони дають, ті сироти відмовляються, вони знову його далі дають. У Миколи троє неповнолітніх дітей. Найменшій донечці 4 місяці. Родина винаймала будинок у цьому ж селі, але власник попросив їх виселитися. За 2 тижні нам звідси освободити хату, бо ми не в змозі за неї виплатити. Переселятися у виділену сільрадою хатину родина відмовляється. Чоловік уже оббив пороги усіх кабінетів місцевих чиновників. Та допомогти йому не обіцяють. Не знаю, чим це все насправді закінчиться. Комісія обстежила і побачили дійсно нелюдські. Це нелюдські умови. Далі це робота служб, які цим займаються, і робота юристів.
За законом, держава повинна забезпечувати сиріт житлом, і воно має відповідати всім технічним і санітарним нормам, пояснюють юристи. Кажуть, таке непридатне для життя помешкання сільрада взагалі не мала права виділяти. Дійсно, скасовувати тільки даний ордер, скасовувати своє рішення про передачу житла і, не позбавляючи його місця в черзі на соціальне житло, залишити його на тому місці і або дати йому грошову компенсацію у вигляді субвенцій, або за можливості надати житло. Якщо селищна рада добровільно не погодиться скасувати свого рішення, юристи радять Миколі йти до суду. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. 42 мільйони гривень за злочин правоохоронців. Стільки отримає від держави жителька Дніпропетровщини. 5 років тому жінка заявила у поліції, що її пограбував власний чоловік. Привласне майже 1,5 мільйона доларів, 150 тисяч євро, а ще на 200 тисяч доларів коштовностей. Правоохоронці його знайшли, але замість затримати, забрали собі награбоване, а чоловікові лишили частку за мовчання. Зрештою, 4 поліціянтів викрили і засудили. Щоправда, 2 із них заочно, бо ті устигли втекти на окуповану частину Донбасу. А оскільки вкраденого так і не знайшли, суд постановив, що збиток постраждалій компенсує Держказначейство. Криголам Джеймс Кларк Росс прибув до Одеського порту. Це дослідницьке судно, яке Україна купила у Великої Британії за 5 мільйонів доларів. І тепер воно служитиме Національному антарктичному науковому центру. Незабаром Криголам вирушить до української станції Академік Вернадський в Антарктиді. Хоча Россу приблизно 30 років, він і досі входить у двадцятку найкращих наукових суден світу. Це плавучий інститут зі спеціалізованими лабораторіями, зокрема для відбору проб з глибини до 8 кілометрів. У Брюсселі дійшли згоди щодо вступу до ЄС держав Балканського півострова. Лідери євроспільноти найближчим часом підтвердять гарантії майбутнього членства для 6 балканських країн, зокрема Сербії, Косово, Боснії і Герцеговини, Чорногорії, Північної Македонії та Албанії. Нагадаю, останнє розширення Європейського Союзу відбулося влітку 2013-го, коли до блоку приєдналася Хорватія. У Румунії футболісти вийшли на поле з песиками в руках. Зробили це для того, щоб допомогти місцевому притулку знайти господарів домашнім улюбленцям. Про результати розкаже Володимир Кулаков. Ці песики готуються до свого футбольного дебюту. За лічені хвилини вони опиняться на стадіоні. І хоча трибуни майже порожні, телеоб'єктиви проігнорувати чотирилапих не змогли. І саме так нетипово розпочався матч вищої румунської ліги з футболу. Гравці тамтешнього клубу «Академіка Клінчені» в матчі проти Ботошані долучилися до благодійної акції – вийти на поле з песиком і допомогти йому знайти нових господарів. Згодом волонтери, які й були ініціаторами цієї акції, прогулялися із чотирилапами стадіоном. Розповідають, їхня ініціатива спрацювала, бо в Румунії чимало людей полюбляє переглядати футбольні матчі. До слова, вже вдалося знайти оселі для 3 собак. Наша акція стартувала приблизно місяць тому. І це вже 4-та гра, на якій ми показуємо людям, яких чудових песиків вони можуть забрати собі додому. Ми впевнені, що це може мотивувати людей прихистити цих чотирилапих. Також волонтери зазначають, були здивовані, наскільки охоче футболісти відгукнулися на їхню пропозицію. Під час кожного матчу ми представляємо 6 песиків, і футболісти просто виборюють собі право винести собачку на руках. У команді багато тих, хто опікується домашніми улюбленцями. Я вражений. Так добре, що у світі є такі люди, бо на планеті занадто багато тварин, яким потрібна допомога. Саме тому я долучився до акції. Волонтери радіють, що кільком покинутим цуценятам вдалося знайти господарів і додають, нині їхня мета – знайти домівки для всіх своїх чотирилапих, а їх, до слова, ще 15. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер». І наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й. Тоді побачимося. До зустрічі.